Оля, Бориско та їхні нові друзі. Ось і приїхали. Поїзд закреготів гальмами і зупинився. Час виходити. Мама, Оля і Бориско виймають багаж. Невелику мамину валізку і 2 рюкзачки, з якими діти ходили до школи. З Олею подорожує її найкращий друг – плюшевий пухнастик. Бориско теж щось узяв у дорогу, але ні мама, ні Оля не знають, що саме. Це його таємниця. Незнайомий вокзал здається дітям велетенським. Всюди багато людей, які кудись поспішають, та й з їхнього поїзда продовжують виходити пасажири. Неймовірно, як вони там усі помістилися. Оля міцно стискає мамину руку. В голові снуються різні запитання. Куди ми йдемо? Де будемо жити? Чи це вже кінець довгої подорожі? Оля дивиться на братика, а Бориско зацікавлено роззирається на всі боки. Сестричка також несміливо починає розглядати нове місце і зауважує, що дехто посміхається до них. Здається, люди раді їх бачити. Отже, все буде добре. Діти з мамою заходять у велику залу. Втома дається в знаки, а тут ще більше людей і ще голосніше, ніж біля поїзда. На підлозі і на столах всюди великі коробки з їжею та одягом. Хтось підходить до мами з дітьми і пропонує поїсти. Мама трохи невпевнено каже, що вона не голодна, але Оля і Бориско вже п'ють сік і смакують батончики. Бориско з'їв першим і побіг по наступну порцію. Олі не подобається така сміливість брата, проте її невдоволення минає, коли Бориско приносить ще трохи смаколиків і для неї. Вона рада, що братик про неї пам'ятає. Нарешті вони йдуть до автомобіля, де на них чекають незнайомі люди – пані Ася і пан Марик. «Добрий день!» – вітається пан Марик. «Сідайте, будь ласка, в машину. Поїдемо разом», – запрошує пані Ася. Оля і Бориско з недовірою дивляться на цих людей і на автомобіль. Але коли бачать, що мама усміхається, їхня невпевненість зникає, і всі сідають у машину. Бориско відразу звернув увагу на марку машини – «Тойота». Таку саму має їхній дядько Артем. Оля ж прислухається до нової мови. Вона зраділа, бо розуміє багато слів. Зітхає з полегшенням, бо тепер думка про зустріч із новими дітьми так не лякає. Автомобіль рушає з місця. Оля і Бориско знайомляться через вікно з новим містом. По дорозі минають будинки, магазини. Все так нагадує дім. Нарешті автомобіль зупиняється. Мама з дітьми, пан Марик і пані Ася виходять з машини. Навколо будинки, схожі на ті, що в Україні. Довкола клумби, тротуари. Трохи далі – дитячий майданчик. На ньому граються дітлахи. Оля дивиться на них і думає, чи знайде вона тут нових друзів? «Пухнастику, як добре, що ти зі мною», – прошепотіла Оля і міцніше обійняла його. Дівчинка раптом засумувала за домом. А Бориско зовсім не здавався сумним. Відразу побіг з'їжджати з гірки. «Бориску, повертайся!» – гукнула мама. «Нам треба йти». Пан Марик відчинив двері одного з будинків. Усі їдуть ліфтом на 7-й поверх. Пані Ася відімкнула ключем квартиру і запрошує дітей. «Заходьте! У цій квартирі ви поки що житимете». У квартирі пахне випічкою. Всі сідають за столом у кухні. Мама усміхається. Проте діти помічають сльози у неї на очах. Пані Ася обіймає маму і каже, що вона може на неї розраховувати. Наступного дня Бориско захотів піти на дитячий майданчик.
Добре, погодилася мама і запитально глянула на Олю. Ні, я не йду. Хочу залишитися вдома. Олен голос тремтів. Діти, зробімо так. Бориско трохи поз'їжджає з гірки, і ми швидко повернемося додому, запропонувала мама. Оля погодилася. Зрештою, їй теж було трохи цікаво. На майданчику вона сіла біля мами, крадькома спостерігаючи за Бориском, який з іншими дітьми спускався з гірки. Олі стало нудно. Вона присіла біля лавочки і почала бавитися камінцями. Раптом до неї прилетів м'ячик. «Агов! Дівчинко, подаси?» – запитав один хлопчик. Мама підбадьорливо кивнула донечці і та копнула м'ячик. «Пограєшся з нами?» – знову запитало хлоп'я. Оля нічого не відповіла. Вона опустила голову і відчула, як тремтить. Мама сказала хлопчикові, що їм уже час повертатися додому. Можливо, завтра вони зможуть погратися разом. Оля відчула полегшення. Однак у її голівці промайнула думка, що добре було би ще раз зустріти цього хлопчика. «Тоді до завтра! Мене звати Міхал», – гукнув хлопчина і побіг до своїх друзів. «А мене Оля», – замить прошепотіла дівчинка. Мама з дітьми поверталася додому. Бориско радісно підстрибував і розповідав про гірку. «Вона була така висока і швидка! Мамо, зможемо завтра знову туди піти?» «Олю, а ти хотіла б ще раз піти на майданчик?» Мама подивилася на доню. Може», – відповіла невпевнено дівчинка. «Може, там буде той хлопчик із м'ячиком», – подумала Оля. Увечері дівчинка ніяк не могла заснути. Щось не давало їй спокою. Вона з нетерпінням чекала ранку. Вранці мама, Оля і Бориско знову вирушили на майданчик. Вони йшли новими вулицями, розглядали будинки, магазинчики, аптеку. На мить зупинилися біля невеликого ресторанчика. Все було майже як удома, от лише ці нові літери. Оля згадала, що вже бачила їх раніше, і швидко почала підказувати братикові, як їх читати. «Тут все таки незнайоме», – сумно сказав Бориско. «Справді?» – здивувалася мама. «Поглянь на горобчиків, ти ж їх знаєш». «І букви можна зрозуміти», – додала Оля. «Уяви себе першовідкривачем», – запропонувала мама. «О, ми як справжні мандрівники!» – радісно вигукнув Бориско. «Будемо відкривати нові місця!» «Правда?» – притакнула мама. «Ну, мої любі мандрівники, хто першим добіжить до майданчика?» Бориско відважно побіг уперед. Оля трохи боязко, але попрямувала за братиком. Наступні дні були схожі. Мама з дітьми гуляли вулицями міста, ходили на дитячий майданчик. Невдовзі Оля почала гратися м'ячиком з Міхалом і його друзями Адамом і Камілою, а Бориско подружився з Аннею, Ніною та Матеушем. Одного разу мама сказала, що Бориско скоро піде в дитсадок, а Оля – до школи. «А чи там будуть іграшки?» – запитав Бориско. «Звичайно», – відповіла мама. «А ти що скажеш, Олю?» «Не знаю. А там буде Міхал і друзі з майданчика?» «Так, Олю, Каміла теж ходить до тієї школи. Ти обов'язково познайомишся ще й з новими дітками». Оля не була така впевнена, як мама. Їй було трохи страшно йти до школи. А з іншого боку, цікаво. Який вигляд має та школа? Яка буде вчителька? З ким сидітиме за партою? Чи навчиться читати і писати ці нові букви?
Оля вміла добре читати і писати українською, а тепер усі предмети доведеться вивчати новою мовою. Минуло трохи часу. Оля часто згадує той день, коли вона з мамою і братиком приїхала в нову країну. Зараз вона вже рідше відчуває страх. Їй набагато простіше спілкуватися з іншими дітками. І Бориско почувається впевненіше. Він нарешті відкрив мамі та Олі свою таємницю, що взяв із дому улюблений зелений камінець, який знайшов колись на пляжі. Та й пухнастик дедалі частіше спить сам на поличці. Відтепер щоразу, коли Оля і Бориско знайомляться з новими дітьми, то думають, що ці дітлахи можуть стати для них добрими знайомими, як Міхал, Каміла і решта дітей з дитячого майданчика. Це їхні нові друзі.